На таксі багато не заробиш, тож я прямую до Джо і будемо продовжувати виконувати його завдання. Всіх вітаю. GTA 3 українською, третя серія в нас сьогодні. І я все ж таки увімкнув widescreen HUD, тому що, виявляється, треба було це зробити, бо прицілювання було збите. Так, телефон не дзвонить, до місії Марті ми вернемося, судячи з усього, трошки пізніше. А так, то йдемо до Джо. Шофер Чіпріані. Так, я знаю Тоні, гарненько її прокачав, вона моркоче. О, ось і хлопець, про якого тобі розповідав. Слухай, цей чувак не італієць, але він не механік, проте він чудово знає свою справу. Це Капо Хрещеного. Так, я Тоні Чіпріані. Відвези його до ресторану його мами на вулиці Святого Марка. Тепер послухай мене, планую одну справу, для якої знадобиться хороший водій. Зайдеш пізніше, згода? Нема питань, старий. Гаразд, малий, спершу відвези мене до пральні в китайському кварталі. Мені треба там щось придбати. Та пральні не заплатили. І обережніше з машиною, тому ніяких форсажів, бо Джо її недавно тільки зробив. Нема питань, містер Сапріані, для мене велика честь вас вести. Що я хочу ще сказати вам, сер? То місто, воно трохи зіпсуте, вам не здається, але все ж буде гаразд. Як там ваша мама? Добре, я мовчу. Пральня десь тут, наскільки я пам'ятаю. Але то китайський квартал, тут треба бути обачним на кожному кроці, ви мене розумієте, певно. Ми вже на місці, бачите? Чекай тут і не глуши двигун, це не соціальний виклик. У нього бита, слухайте. А у них стволи. Це засідка тріах, витягни нас звідси, малий. Містер Чітріані, не хвилюйтеся, я за кермом не перший рік, але треба першою справою виїхати з того кварталу. Опа! І ніяких форсажів, а ви хвилювалися. Чи не буде переслідування? Здається, нема. Все, ось ми і виїхали. Десь сюди. А тут я, здається, неправильно їду, містер Чіпріані, але не хвилюйтесь, я знаю короткий шлях. Ось так. Що там Джої казав, Чіпріані, то є Капо Хрещеного, тобто то серйозний бізнесмен, можна так сказати. Бо Капо то є капітан. Зараз, містер Чіпріані, ми вас відвеземо, як треба, мама мія. Бійка вже зачиняється, тому що бачите, що серйозних людей веземо. Містер Чіпріані, у вас тут заїзд такий не дуже. Тріади думають, що зі мною можна жартувати. Тріади? Зі мною? Заїдь пізніше, ми дамо їм щось випрати, їхню власну кров з наших сорочок. Місія виконана. І в мене тепер відкрита можливість бавитись місії Тоні Чіпріані. Слухайте, то є фоса дуже, тому що я серйозні зв'язки вже маю. Придбати УЗІ в амуніції, кажуть, можна. Хлопці, давайте ви трохи розійдетеся. Піка пішла. УЗІ, я думаю, можна придбати. Давайте подивимося наш рейтинг тепер. Енергійний, 124. Непогано. Я енергійний. Ну, можна зганяти в Amination, насправді. Dry cleaning. Ось тут була, до речі, хімчистка. Нашу, той містер Сапріані їздив до кварталу, я не знаю. Певно тому, що щоб йому тріади заплатили бабло якесь. В Amination я заїду обов'язково. Хлопці. Хлопці, що ви тут, то його? Протаранив мене, подивіться. Зовсім нема ніякої поваги. 800 коштує УЗІ, забираю. Непогано, 12208 в мене в тому УЗІ. У мене є три коктейлі Молотова, можна щось трохи підпалити. О, зброя оновлюється, до речі. Що, таксі якесь приїхало, чуєш? Оці машини дуже круті. Куди їдемо? Та їдемо, напевно, закінчуємо місії Джо.
Подивимося, що він ще скаже. І місії Марті хочеться закінчити. Тільки Джо в іншій стороні. Давайте ми тут. Сюди можна зберегтися, але то така місія була, що не вартує того. Але хоча оскільки я поруч, то чом би і ні. Чи була в мене машина? Мене здається, була якась. Да, мене навіть не пускає в мій гаражик. Давайте зроблю збереження. Оп, окей. Проходить ще якась певна частина годин. Мені треба капоту позбутися, бо він трохи поламався. Їдемо до Джо далі. Виконуємо його місії, потім будемо вже, власне, робити місії Тоні. Я їду не по тій стороні, подивіться, я трохи порушую правила. Трохи анархіст нині. Зараз ми тут об'їдемо. Ось так і добре все буде в нас. Що сьогодні жвавий рух, людей багато дуже, я так бачу, на вулицях. То, певно, після Пасхи всі вийшли погуляти. Особливо тут, в цьому районі, трохи небезпечно є. Чи буде телефон дзвонити? Телефон дзвонить, давайте. Обов'язково закінчимо місії Марті. До речі, перша місія, там переклад був такий неправильний, тому що всі місії Марті зв'язані, і вони є відсиланням до Кіна. Дружина, ось, власне. Справи стають ще гіршими, якщо я не дістану серйозні суми за декілька днів. Моя дружина має страховий поліс, і все, чим вона буде для мене, це діркою в кишені. Я залишив машину у звичному місті, підбери мою дружину з класичних нігтів і привези її на фабрику. Його місії мають відсилання до якогось там культового фільму. Здається, кухар, злодій, дружина та коханець. І, власне, вони так називаються. Але тут переклад, тут першу місію переклали як крюк чомусь. То, певно, кук мало би бути в оригіналі. І мало б називатися сі кухар. О. Треба при перекладі дивитися оригінал, дійсно. Ну, не знаю. Наразі за дружиною їдемо. Але той Марті в нас, подивіться на нього. Він є достатньо жадібний, я би сказав. Але нічого, йому, певно, прилетить бумеранг. Де та пані? Десь тут попереду. В спортивному костюмі, певно, в теніс грала. Марті хоче мене бачити? Ну, мені краще поквапитися, оскільки мені ще треба зачіску зробити. Пані, не хвилюйтесь. Я там у Марті бачив непоганий фен. То зробите і зачіску собі, і нігті потім зробите, все встигнете. Везе місіс. Місіс чи міс? Я от завжди плутаю, це важко запам'ятати. Тому що ніколи з тим не зв'язуєшся, ну, місіс та міс. Здається, міс то не одружена, а місіс то одружена. Тож такі ж ту речі, що треба постійно тим слідкувати. О, я тут затор створив невеличкий, я не хотів, чесне слово. Ну, нічого. То потім приїдуть хлопці і тут трохи цей розвезуть. Ми на місці, пані. Дорогий, візьми машину і втопи її в морі. Таким чином усі докази будуть знищити. Боже мій, той Марті просто якийсь скажений пес, він, тому що всіх вбиває. І всі докази нищить, та його ніколи не знайдуть. Ви що? Давайте спробуємо спритно втопити ту машину. То буде вже складно. Що можна зробити? Та поїхати в порт, певно, треба. Але я от не пам'ятаю, де. То треба... Мені навіть маркеру не підсвічує, тобто тут от вже починається класична... Така гра. Слухайте, порт десь тут.
Як втопити машину, щоб самому не втопитися, бо наш герой не вміє плавати? Ну то певно якось її з пірсу звести. Зіштовхнути. Отут є тягач, ми їм скористаємося, власне. Але тут в них порт, подивіться, тут не буде так просто ще втопити ту машину, бо... Я так дивлюся, всюди вони бортики поставили, так? Дійсно. Порт такий великий достатньо. Ні, вона тут проїжджає. Ну, наприклад, я вийшов, то її треба втопити. Все, зіштовхнув і 2000, як на кармані є. Круто. Що, хлопці, йдете на зміну? Я так само непогано попрацював. Я думаю, треба йти далі. От трохи втомилися, тут у нас розборки якісь. Починаються. То, певно, вантаж не поділили, хто буде що нести. Дуже повільно бігає наш герой. Він задихується трошки і на спринт не вистачає. Мені треба вийти тепер звідти. Портовий район трохи нагадує мені GTA 2. Вона була, до речі, в такому більш фантастичному сеттингу, здається, зроблена, тому що вона... А тут сильно паливо в нас, ну нічого. Так, да, дійсно, паливо. Бо сигналка спрацювала, і треба трохи зачекати, поки вона не закінчиться. GTA 2, я насправді не пам'ятаю сильно сеттинг, ну, але, здається, там було в майбутньому. Бо там достатньо забійні були ці, були угрупування, за які ми грали. Дощ пішов. Взагалі, ця гра, це, ну, по суті, правила ті самі, тобто, і... Приколи ті самі, є місії, завдання люті, є можливість взяти будь-яку машину, тільки вона перенесена на 3D. І цей перший досвід в Rockstar'ів достатньо моцний вийшов. Дійсно, мені дуже до вподоби грати зараз в того. А багато тут ще я можу таку паралель провести з іграми Fallout 1, 2 та Fallout 3. І от тут так само GTA 1, 2 і GTA 3, бо багато дітей, багато школоти почали грати саме з 3-го GTA, і вони, тому що вони не знали, що є той, що є старе GTA, і їм було, ну, ліньки було їм досліджувати, так само, як з 3-м Fallout'ом ситуація. Виходить, що вони не... Я, щоправда, не знаю, чи сильно вони хейтили. Не так сильно, як другий Fallout, там діти хейтили, які звикли до третього, і, тобто вони просто не могли грати в старенькі ігри, бо то треба було трохи розбиратися. О. Але я думаю, що вони і в Лондон зачепили, ну хоча б подивилися, фанати. Дідько, я в біді. Виявляється, що моя дружина спала з чуваком, якому я винен гроші. Він дійсно розізлився, він чекає на гроші. Я погодився зустрітися з ним. Він думає, що я хочу повернути борг, але я... Я подарую собакам Ліберті ще один аромат цього місця. Ну-ну. Давай, Марті. Що, візьмемо цю машину, певно. А, ні, Марті хоче, щоб я брав саме його машину. Марті, слухайте, нікому не довіряє. Подивіться, веде свій бізнес. Достатньо спритно, тому що він, я завжди беру його машину, в нього вже тут два затори. Марті, ти так грошей не назбираєш, тому що кожен раз нову машину десь береш. Ну цей раз достатньо потужна, до речі. Підбери коханця його дружини. Зараз ми за ним з'їздимо і подивимося. Жеребець машина називається, має назву. Ми поїхали. Трохи шпальцируємо. Ой, я тут якийсь об'їзд знайшов, я щось не пам'ятаю його. А, це метро, власне. Ми в метро ще не каталися, ми ще багато чого не встигли зробити, але то тільки третя серія, не хвилюйтесь. Ми тут ще діяльність розведемо більш ніж бурно. То коханець дружини молодий достатньо, подивіться який. Фраєр. Тебе прислав Марті? Гаразд, я покажу цьому гімнюку значення слова «бізнес».
Давайте подивимося. Serious business у нас намічається, прямо як Джоні в Fallout'і. Ви що? Через китайський хотів проїхати, подивіться, але тут Джон Хунг виїхав на своєму автомобілі з суші. І то трохи затор нас створив, але нічого, ми об'їдемо зараз тут. Цікаво, як звати коханця. Він не представився, прошу пана. Тут щось в нас затори якісь знову почалися. Зараз буде певно епічна дуель. За честь дружини Марті. Опа, тут хтось стоїть. То певно сам Марті. Він в капелюсі і в нього вуса, як в Гітлера просто. Карло, здоров. Мені знадобиться більше часу, щоб віддати тобі гроші. Але якщо ти просто зайдеш в мій офіс, надто пізно, Марті, ти мав шанс, але тепер я забираю бізнес. О, нормально. Я ще 4 тисячі баксів за це отримав. Марті готовий. Він дійсно забирає бізнес, подивіться. У нього дробовик серйозний. Що, він буде до мене домахуватись? Наліпив тут якусь табличку, що типу зачинено, певно. Тепер буде охороняти свій бізнес, да? Не може відчинити. Ну, ключі тут в Марті треба подивитись, чуєш? Я поїхав, певно. Да, моцне завдання, слухайте. Давайте їдемо до Джо. Джо, певно, мусить дати наступне завдання. Він казав, до речі, що треба під'їхати. Після того я... О, зверху щось є. Як туди потрапити, чекайте. Тут пакунок, по-перше, я не знаю, тут треба дивитися. Тут треба, напевно, стрибок якийсь здійснювати. Що ти робиш там, да? Я, хлопці, трохи розвідку роблю, тому що я побачив, що зверху сюди можна застрибнути якось. Ми мусимо це зробити. Ну то я потім, я побачив там. Liberty Pharma City Tical Pills. Ну це фармацевтична компанія якась. Потім всі подивимо, як туди застрибнути. Там бонусів достатньо багато. Джо, наступне завдання. Бабки вже течуть рікою. Мертвий скунс в багажнику у нас. Чудово, просто чудово. Чоловічку, саме той чувак, з яким я хотів поговорити. Поблизу кафе в Callahan Point є машина, напхана готівкою. Один з Фореллі думав, що він надто розумний, витримав, що хотів. Відвези труп до дроббарки в Гарварді. Гаразд, нема питань. Вже працює в нас серйозний молодий чоловік. До речі, енергійний все ще, 138 у нас, подивіться. Треба більше рейтингу. Треба більше рейтингу, більше кримінальних якихось пригод. Я бачу ще одну штуку, що можна стрибнути. Давайте спробуємо. Отут. Я не знаю, що правда, чи мені вистачить швидкості, щоб тут розігнатися добре. На тій машині. Люди такі йдуть, думають, що він робить? Що він робить? Він трохи розганяє машину. Пішло. Ой, не вистачить. Нормальний хід. Так можна сітікати трохи від тих, від переслідувань. Щось мені бонуси не дають за стрибки, а вони мусять, наскільки я пам'ятаю, давати писати якесь бонус за стрибок, бонус за трюк, але я от насправді не пам'ятаю. Ну, не вмію їх, по-перше, сильно виконувати ті трюки. Ну, нічого, я думаю, ми всього навчимося. Хлопці, ой, тут трохи поштара забив, а тут стріат був. То не шкода. Де їхати? А десь сюди ми їдемо. От ту машину треба взяти. Так, хлопці. Нормально. Зверху. Зверху ще є значок, значить зверху якось можна буде тікати. І тут у нас Greasy Joe's Dinner Restaurant. Ну то класична така забігалівка, знаєте, не то що забігалівка, така кафешка сімейна, що можна пиріг з'їсти з кавою. Це брати Фореллі, чуєте? Я ж одного з них вже лупнув. Відвези його в дроббарку.
Треба тікати, певно, бо Берти Фарелі будуть починати переслідування, і таке нічогеньке, я би вам сказав. Давай трога. А машина Манана, машина не дуже спритна. Зараз в нас буде серйозне переслідування, певно. Я чую, що вони позаду їдуть. Треба, слухайте, виїжджати на зустрічну, певно. Та вони нормально таранять. Вони зараз мені машину ту підпалять. Що робити? Я стараюсь тікти, машина вже горить. Чуєш? Через китайський квартал я не зможу доїхати, якщо я від них не відірвуся, а машина вже ледь їде. То вона зараз, певно, задимиться. Я стараюся їхати, тут треба стрибнути, але навряд чи в мене вистачить змоги. Я трохи їду, вони трохи ззаду таранять. Ще трохи лишилося до тої дробарні. Берти Фарелі, слухайте, серйозно за мене взялися. Вони людей навіть не шкодують. Вже поліція, зато треба виходити, бо машині капець. О, вони що мене хочуть цей, слухайте, задивити. Я трохи стараюся втікти. Де вони ділися? У мене ще переслідування, машина вибухнула. І вони десь звалили, ті брати Фарелі. От кляті чорти. Я перепрошую. Але прошу, пані, треба вашу машину, ми зараз ту місію повторимо. Тільки треба від поліції позбутися. Зараз то поліція не буде знати, що то ми. Що вони собі думають? Ми тут в провулок, тому що... Оба! І все, і нема переслідування. Джо, складне завдання починається. Я аж врізався в перехожого. Від напруження. Ну нічого, зараз ми з тими Фарелі, що вони собі думають? Ні? Так, треба, ну, машину я змінити не можу, тому що я веду саме ту машину, яку дають по завданню. То що робити? У мене є 3 коктейлі Молотова. То можна їх трохи підпалити, тих Фарелі. Що вони собі думають? То буде в нас запечена Фарель. Ми ж, до речі, в минулій серії одного з Фарелі дуже файно нагодували. Він на все життя наївся в тому бістро. Що нам треба ще? Нам треба, певно, якийсь великий, велику машину взяти. Ось цю, певно. Прошу, пані, тут невеличка конфіскація у вас, тому що це серйозна ситуація виникла. Ні-ні-ні, тільки би не розбити її. Ото я її привожу. І що тут? То, брати Фарелі, я їх впізнав. Ви що думали, хлопці, що можете поміняти колір машини, і я вас не впізнаю? Авто сильно не допомогло, слухайте. А з дробовика? З дробовика так само сильно не допомогло. Наїжджають, зузі. Ні, треба з калаша, певно, стріляти. Все, нема Фарелі. Ось і все. Тут ще одна угрупування Фарелі, подивіться на них. Він виглядає, до речі, як мафіозний. Він зараз наїде на мене. Девід Бруні лишається. Чуєш? Ми тобі... Ні, коктейля молод... Він сам вибухне зараз. Поспостерігаємо за цим. О, нормально, Фарелі пішов, чуєш? Я ледь живий, 83 хп. Відвези його в дробарку. Ну то повезли, що, Фарелі кляті? А що ще можна було зробити? Можна було їм коробочку зробити. Тобто їх обложити машинами, певно, і зверху якось так само базуку якусь стрільнути. Та й все. Я поїхав до Берліну бізнесом займати. Наїхали жуки-пуки, що мусів стріляти. Наїхали жуки-пуки, що мусів стріляти, бо вони мені не лишили навіть сигарети. Всі пам'ятають файних братів Гадюкіних. І ми їдемо спокійно тепер, я не бачу жодного переслідування. Ні, хтось позаду їде, та ні, то мені здалося, то параноя невеличка вже ввімкнулася. Не треба параноїти. Ну, круте завдання. Цікаво, яке буде наступне. Тут завдання вже мають ставати дійсно складні, і буде все цікавіше і цікавіше.
А далі вже будуть завдання, коли ми закінчимо з Джо, будуть завдання Тоні. То вже буде серйозно. Слухайте, я поки зараз довезу машину з тим, як я її веду, то я її дробарка ніяка не знадобиться, бо я її розбив вже так. Серйозно? Десь сюди ми їдемо, певно. Я об'їжджаю з іншого боку. Слухайте, ми, по-моєму, я неправильно заїжджаю. А тут зараз можна її дійсно розбити. Чи можу я тут заїхати? Певно можу, чи ні? Якось так. І все. Я впевнений, що від них можна втікти, але то треба знати маршрут і вміти дуже добре водити. Вилазь з машини. Подивимося на то. Цікаво, скільки дадуть за авто завдання, бо то таке завдання, да. Вже було серйозне. Форелі, до речі, 10 тисяч, непогано. Форелі ж то так само італійці. Ну, судячи з прізвища, ну то певно якісь місцеві між собою розбираються. Форелі не поважали сім'ю, то була їх прикра помилка. Що далі? Завдання Джоша, здається, висить. Завдання телефону я ще хотів зробити, але завдання телефону, то здається, вуличні перегони. То нам треба воно чи ні? Не знаю. Нам треба цей бронік дістати. Тут затор трохи створився, ну що поробиш? Затор такий серйозний. Треба дістати бронік, щоб я був фуловий, і треба трохи підлікуватися, тому що то сильно нас попробували. Бронік десь тут зверху, треба в наступний перепровулок, здається, заїхати. Я от не можу запам'ятати ніяк. Тут у нас є так само затори, хлопці створюють, ну можна тут в будь-який провулок, ось в цей ми заїдемо. І все. І тут, до речі, машину візьмемо нормальну, оцю, певно, бо то серйозна машина. Тут у нас повний фарш, тут у нас і лікування є. А що, калаша сильно витратив? Та ні, калаша багато набоїв, ще є два коктейлі Молотова в мене. То є бронежилет, автомат Калашникова. І музика грає. То, напевно, якась відсилка, не знаю, до якихось матрьошок, що тут така музика грає. Мафія озброєна, здається, УЗІ. А, і вони поставили сигналізацію, що не дуже є добре. Бо то трохи видає нашу диспозицію, але нічого страшного, зараз вона закінчиться. Подивіться, як погода змінилася, такої ще не було, як атмосферно. Це оригінальна гра без усіляких модів, ну там стоїть якісь штуки, то що було ще на PS2, на PlayStation 2, там якісь доповнення невеличкі, якісь від фанатів, але чисто косметичні, там кулька AA та там і ще щось. Ту атмосфера, я не бачу навіть де їхати, подивіться. Ото гра, ото справжні GTA 3. Такий морок взагалі, ви що, дуже подобається. Сподіваюсь, всім глядачам так само до вподоби, тому ставте вподобайки. Трохи ми маємо лупатись у скелю і україномовний контент розвивати. Я буду цим займатися. З задоволенням причому. Наступна місія, Джо. Втеча. Йоу. За кого вона себе має, га? Гаразд, слухай, підійдь тачку до укриття на вулиці Святого Марка, підбери декілька моїх друзів. Вони грабуватимуть банк, їм потрібен водій. Дав їм слово, що ти саме та людина, тому не зганьби мене. Підвези їх до банку перед 5-ю годиною, ні хвилиною пізніше. То завдання треба саме, власне, в 5-й годині приїжджати, чи що, бо зараз 8-ма. Чи то там малося на увазі 17-та? Не зрозуміло. Чи немає різниці? Ну і поїхали. Затори сьогодні то не добре є, слухайте, для операції по з банком. То є не добре. Ну та Раджа трохи їдь вперед. Раджа трохи сі застряг. Задивився, певно, на дівчат, які ходять по вулицях.
То операцію треба більш під вечір робити, хоча під вечір якраз найбільше корки. То ліпше зранку робити, знаєте, то пограбування банку. Хто рано встає, тому Бог дає, тому що. Хлопці, його важко проїхати навіть. Чуєш? Я вже на місці. Вже тут ми об'їжджаємо, знаємо кожен клаптик того району. Хлопці, готові до діла? Перший, другий, та й третій. Слухайте, серйозно, в них ці чулки на головах. Прямо до банку на головній вулиці. Go straight ahead? Yeah? Так, а де банк, власне? Банк попереду. Я розумію, що тікати треба буде тут, хлопці. То треба запам'ятати цей провулок дуже файно. Бабуля, то треба машину цю розвернути. Я трохи розвертаю. То той банк якраз, то що я дивився, то що я хотів спробувати. Не глуши двигун, ми незабаром повернемося. Я хотів спробувати стрільнути по банкомату. Хлопці, тільки давайте без жертв, ви що? О, пішло! Все, класична GTA пішло. Три зірки, ото складно буде. Він мене перекрив, чуєте? Негідник. Ото дві зірки тепер буде легше трохи, але все одно не буде так просто. Хтось стріляє, чуєте? Наступний вже виїжджає, хлопці. До укриття тут трохи лишилося, я трохи застрягаю від нервів. Нічого. Я зараз, як у фільмі «Таксі», треба вимкнути музику, все, дивіться. Скинь з кінця, з квеста копів і у чистий рівень розшуку. А, ну то не буде так просто вже. Ото тепер треба їхати перефарбовувати машину, бо то найближче місце, де я знаю, де є ті. А копів багато достатньо. Треба їхати перефарбовувати. Я думав, що буде простіше, дійсно. Так, хлопці, давайте обережніше. І от коли починається серйозне міроприємство, я починаю забувати, де була перефарбувалка наша. То через хвилювання. Тут китайський квартал, нам треба з іншого боку заїхати. Я до банку вернувся. Помилка на помилці просто. Та мене підпалили, то зараз ми сірванемо. Треба тікати. Ти втратив усіх грабіжників. Я вижив якимось чином, чуєте? 52 хп, та мене обстрілюють копи. Мене зараз приймуть. 36 хп, треба тікати. Діду, сховайте. Тут лікарня є. Я прямо до поліцейського відділку тікаю. Слухайте. Як я вижив, не зрозуміло. Але я, певно, не втічу. Я пробую робити все, що від мене залежить. Треба десь сховатися. Десь тут. Треба маршрут ліпший. Ото, що треба. Ну, можна й копів постріляти тепер, але то, певно, ліпше втікти. Треба брати машину. Треба продумати маршрут. Завжди треба до кожної місії бути готовим. Чуєш, добродію, треба вашу машину, бо то я почалося вже щось дуже незрозуміле. Сідаю в машину під адреналіном. І все, до Джо їдемо. Та одразу до Джо, напевно, то перезапустить. Рахунок, тільки треба тут запам'ятати, де мені треба перефарбовуватись. Ось цей банк клятий, от ми від нього стартуємо. А зараз тут копи, і не можу я нормально тут поїздити. Сейф-хаус можна, він ближче. До речі, давайте з'їздимо туди і зробимо збереження. То буде більш правильно. Перефарбувалка десь тут якраз. Спокійно, хлопці, я можу ще не доїхати, бо копи прямо тут. Вони на хвості, вони мене трохи перевернули. Спокійно, я не знаю, чи можна. Можна. Шофер Чіпріані, ні, ми трохи перезапишемося. Що, до речі, ми по тому? Ми зброяр вже, чуєш? Але дві зірки лишилося.
То сюди то треба іншу фосу машину якусь взяти, бо то буде проблема. У мене готова тут машина, здається, в паркінгу. Оця вона непримітна трохи. То для жеребець для екстрених ситуацій. Копи десь тут. Ну, копи мали би від'їхати, певно, з зони пошуку. Ці дві зірки висять і висять. То тільки від першої так легко. Від першого рівня розчику так легко звалити. От сюди треба заїжджати десь. Копи стріляють, слухайте, дай Боже, просто всі біжуть. Та що таке? То я направду від хвилювання забув, де треба перефарбовуватись. Ось тут треба. Ні, ти не зробиш того зі мною, я не можу проїхати через нього. Все, втекли. Новий двигунний колір, копи тебе не впізнають. Ну хіба що вони тут ще не виїхали. А він ще стоїть тут, подивіться, він ще щось підозрює. Офіцер. Ви розшукаєте не ту людину, певно. Зараз ми трохи об'їдемо. Їдемо до Джо. То завдання не таке вже і складне, насправді. Давай тут зразу сюди. Чи тут зірочка оновилася? Тут оновилося. Значить, першу беремо тут і все. Я, здається, розумію, куди треба їхати, щоб не облажатися. І ми спробуємо зараз це то зробити фосо. А що ти штовхаєшся? Але все в нас буде файно. Так, заїхав і все. Тільки машину треба іншу, слухайте. Треба якусь моцнішу машину, то треба було машину... За роботою приходь з 6 до 14, от ти подивися. От то якраз я з'їжджу за машиною новою. Можна взяти фургон якийсь, на фургоні я не втечу від копів. Таксіст не може виїхати через той корок, що я зробив, чуєш? Можна з'їздити перегони спробувати, у мене не вийдуть перегони на тому телефоні. То треба знову ж таки гарну машину брати і бути готовим. Ну можна підготуватися дійсно, подивитися наші маршрути відходження. Що ще можна зробити? Ну можна трохи стрибки якісь зробити, де можна багато чим зайнятися. Я думаю, ми мотнемо час, тому що я хочу це завдання виконати. Ой, хлопці, обережніше треба бути. Тобто скільки мені годин мотнути? Ну треба поки що да, дійсно, бо вони в банку зараз будуть всі напружені. Але вони не очікують, що на наступний день це все повториться. Мертвий скун з багажнику? Ні, то ми зберігаємо. 4:40, от добре, то їдемо за машиною, беремо машину. Ох, що це було? 6 хп! Дуже обережно їдемо за машиною. Напрочуд обережно. І в лікарню ще треба заїхати? Я зараз непогано полетів, як комета якась, чуєте? Драйв-шоу, там вони кажуть. Я, здається, не туди їду, я не там заверну. Тут, до речі, офіс Rockstar. Я ще не вивчив місто, чесне слово. Десь же мала бути клініка тут. Чи я не в ту сторону поїхав? Не знаю, ну 6 хп, а ось тут клініка попереду. 6 хп нема що робити на завданні. І без бронежилету. Ми трохи підлікуємося. Оп, 100. Перед місіями, от я наскільки пам'ятаю, можна собі якийсь плацдарм, здається, робити. Я трохи зараз зроблю тут плацдарм, щоб копи були зайняті тим ДТП. І ми акуратно, трохи я літню пані висадив, слухайте, ні, то совість не дозволяє, пані біжить, не хоче свою машину забирати назад, ну ми трохи пройдемося, нам сюди. Заберемо бронежилет, тут офіцер ходить, але він мене не пізнає.
Давай той джип візьмемо. Я хочу бронежилет, я хочу... Тут місії Тоні, до речі, вже починаються. Місії Тоні будемо робити потім. Треба зробити спочатку місії Джо. А чи треба мені той? Мені треба не то, що бронежилет, мені треба оця машина. Оця машина на 4 двері, по-перше. По-друге, мені треба машина, щоб, ну, вона достатньо швидка, і ця машина дійсно підходить. Та, я коли трохи падаю з якоїсь висоти, то я втрачаю здоров'я. Беремо машину, їдемо до Джо, виконуємо ту місію. І все має вийти на цей раз. Трохи радіо в ній грає. Я радіо скрутив, ну, тому що будуть влітати за авторські права. І хтось почув це, подивіться, вже один якийсь коп на хвості. Та ми поки до Джо доїдемо, то він, певно, злізе. Машину треба ще не пробиту мати. Тому треба зараз їхати дуже обачно, обережно. А тут затори такі, що дай Боже. Треба все продумати. Я маршрут, я не певен в своєму маршруті, який от я обрав. Джо. Є втеча. Завдання, це ще легке завдання, то немає в ньому бути проблем якихось. Ми його виконаємо зараз. Пильно, тільки треба бути пильним і готовим до усього, ми готові. Значить, ми їдемо тут. Давайте трохи зріжемо. Головне встигнути до перефарбувальної, щоб машину перефарбувати. О. То не мусить бути проблемою. Я неправильно об'їжджаю, тут можна об'їхати. Треба все вивчати, всі проходи. Ну, я сьогодні вже тут їздив. Непоганий, до речі, так би мовити, шорткат ось тут. Давайте, хлопці. Сьогодні в наступні в нас ідуть. Сьогодні Лучіано, Маріо і Альфредо. Прямо до банку на головній вулиці. Альфредо, не розказуй мені, де мені їздити. Я тут все знаю. Альфредо, ти б не стріляв в тому банку, то не було б в нас питань. Розумієш, питань ноль, як то кажуть. Зараз сюди заїжджаємо. Ті коробки одразу, до речі, можна. Я не хочу більше жити, кричить той пан і стрибає прямо під машину. Пан робить помилку. Значить, я проїжджаю в той провулок і далі по обставинах діям. People. Не глуши двигун, не заберем. Давайте, хлопці, швиденько. О, щось там сталося. Один тільки, двоє виходять тільки. Чуєш? Щось сталося там на цей раз. Та хорош мене так штовхати, хлопці. Це ж неможливо просто. Як ти можеш, от ти їдеш, як ти можеш передбачити, що той поліціянт так виїде на тебе? Зараз головне ще одну зірку не злапати. Я, здається, правильно їду. Тільки право, ліво. Не, треба розвернутися зараз. Зараз трохи покружляємо. Покружляла. І все буде добре в нас. Сюди і все. Тут елементарно це все робиться. Чиста робота. Ну, одне зайве коло я наїздив. Все, новий двигун і колір, але колір не змінився насправді. Але то, що цей бандюган, один з них не вижив, то Луїджі, певно, він трохи зашпортався в тому банку.
Але там навіть була анімація, що він зашпортався, то певна охорона спрацювала. Це прикольно, що місії мають такі рандомайзери. Ну що, хлопці, завдання виконано. 20 тисяч за то дають. Круто. Завдання Джої зникли. Значить, лишилися завдання Тоні. Ну то будемо робити їх, певно, в наступній серії. Треба ще зробити завдання телефону. Бо завдання Марті ми зробили так само всі. Марті готовий вже, просто лежить. То закон бумерангу спрацював, все ж таки в тій грі є якась мораль. Що я роблю? Я їду, зберігаюся. І ми будемо продовжувати GTA 3. Шановні, дякую всім за увагу і бережіть себе. Гарного настрою, гарного вечора. До побачення. А, ще статус треба подивитись. Зброяр 464, нормально.